Всеукраїнська громадська організація людей з інвалідністю прозору «Генерація успішної дії» за підтримки Українського культурного фонду «Медіа-центр «Третя столиця» представляють розвиваючу пластилінову анімацію «Маленький круасан у великому світі». Перша серія «Круасан-офіціант». Мало не забув привітатися. Привіт, друзі! Я Круасан Веселун. Так кличуть мене батьки від народження. А насправді я прикольна булочка з начинкою, яка виготовлена з листкового тіста. Мені, малому, постійно кортить пізнавати цей великий світ. Тому можна сміливо називати мене ще й круасаном, який скрізь суне свого носика. То куди ж ми підемо сьогодні? Першою відвідаємо піцерію. Оскільки наша подорож буде до ресторану, де виготовляють усіляку смакоту, то я розповім вам про професію офіціанта. Покажу, як правильно сервірувати стіл. Вам цікаво? Тоді гайда до нових пригод разом! А ось і наша затишна піцерія. Новенька, триповерхова ресторація в центрі міста була побудована у формі піци. І називалася вона «Чотири сири». Тут круглі зали мали великі вікна-вітражі, через які заходило до новобудови сонячне проміння. Воно час від часу наповнювало приміщення кольоровими сонячними зайчиками. Дерев'яні круглі столики, які нагадували своєю формою шматочки ковбаси салямі, стояли по колу біля вікон. Поруч із ними розмістили дерев'яні м'які стільці. І мали вони досить цікавий вигляд. Кожен із них був виготовлений у вигляді казкового овоча. Тільки уявіть, стільці – цибулинки із щупчиками, різнокольорові болгарські перці, пузаті часники, бочечки томати. Усі вони мали розмальовані обличчя. Хто з вусами, хто з бородами. У кожній залі було змуровано цегляні печі, у яких за металевими дверцятами горів вогонь. Біля них працювали кухарі-піцейоли з білими ковпаками на голові, руки яких були запорошені борошном. Саме ці люди випікали піци на будь-який смак. Одного дня при вході до чотирьох сирів з'явився маленький кексик. Товстенький такий, шоколадний, у блакитному одязі. Він мав стильну зачіску та вишеньку на маківці. Кексик зупинився на порозі, провів своєю білою тростиною по підлозі, поправив на носику круглі окуляри і обережно зробив кілька кроків. У залі пахло хлібною випічкою, салямі та плавленим сиром. Шоколадка, яка сиділа за столиком біля дверей, побачивши кексика, миттю збагнула, що йому потрібна допомога. «Привіт! Я Шоколадка», – представилася вона. «Сядеш за мій стіл?» «Зроблю це залюбки», – кутиками вуст усміхнувся кекс. «Я прийшов один, тому буду радий твоєму товариству». Дівчинка підвела незнайомця до столу та поклала кексикову руку на спинку стільця, який стояв поруч із столом. Кекс провів рукою по стільцю і сів на нього. Шоколадка виявилася досить гарною та приємною співрозмовницею. Своє довге чорне волосся вона заплітала у дві кіски. За будь-якої погоди носила червоного бейса на голові, а от довгі спідниці чи коротенькі шорти одягала за настроєм та відповідно до сезонної погоди. Взувалася, як усі сучасні модниці, у спортивні кросівки та користувалася наплічником. Її карі оченята час від часу позирали на новий розумний годинник. Його Шоколадка отримала в подарунок від тата на день народження.
мала вона й сучасного мобільного телефона. «Я зовсім не бачу», – розпочав розмову Кекс. «Тому дякую тобі за допомогу». Шоколадка усміхнулася у відповідь. «Допомагати – це не складно, а навіть приємно, тому…» Вона трішки зашарілася, бо не знала, що сказати далі. «А я, Кекс, і голодний, як пес. Ти вже щось замовила?» У цю мить, ніби за вказівкою чарівної палички, перед ними з'явився я – офіціант круасан. Підперезаний фартухом зеленого кольору, мав бейджика на грудях і тримав у руках блокнот із ручкою, щоб записувати замовлення. Цієї миті затріскотіли полінця в печі, де випікалися духмяні піци. Привітавшись, подав відвідувачам два меню – звичайне для шоколадки та надруковане шрифтом Брайля для кексика. Я одразу збагнув, що відвідувач має поганий зір. Шоколадка поцікавилася в кексика, що це за меню з крапочками і без малюнків. «Воно надруковане шрифтом Брайля», – відповів він. «Це такий тактильно-крапковий шрифт, яким користуються незрячі люди. Ми не можемо прочитати звичайний текст очима, тому читаємо пальцями ці випуклі крапочки». Друзі замовили піцу, салати, фруктові соки та морозиво. Цієї миті шоколадка звернула кексикову увагу на ще одне незвичайне меню. На столах піцерії були наклеєні квадратні QR-коди. «Знаєш, що це?» – запитала вона у свого товариша. «Тут зображена мапа піцерії? Чи її підземні ходи?» – жартував кексик. «А вже ж! І цілі сховки піци, пасти, салатів!» – підіграла шоколадка. «Це безконтактне меню. QR-коди сканують телефоном і заходять у мапу страв, щоб обрати щось для себе та зробити замовлення. Я знаю, бо трішки знайомий із сучасними технологіями». Доки чекали замовлення, кексик розповідав про свої сьогоднішні пригоди. Про те, як на вулиці до нього прибилося кошеня. Спершу злякався тваринки, адже тільки відчув, що до його ноги хтось торкнувся. Одразу подумав, що то пес. «Усе, мені кінець, з'їсть і оком не моргне», – пролепетав він. «Адже в собак такі гострі зуби, і вони люблять кусатися». Але потім почув тихе нявчання. Присів поруч із кошеням навколішки і погладив його. А воно тицяло носиком мені в долоню. Я взяв пухнастика на руки та забрав до свого дому. «Ось ваше замовлення», – підійшовши до відвідувачів, промовив я. І тут у мене виникло хвилювання, чи правильно розкладу столові прибори. Мені, як старанному офіціантові, потрібно було їх розташувати на столі за усіма правилами етикету. Я розповідав, де й що ставлю, і з якого боку, застосовуючи, для прикладу, циферблат годинника. Тарілку поставив перед кексом. Виделку поклав з лівого боку, на 9-ту годину щодо тарілки. Ножа поклав з правого боку, на 3-ту годину. Склянку із соком поставив вгорі, на 12-ту годину. По центру стола розмістив сіль, перець, соус та серветки. Шоколадка в цей час вже пила принесений мною апельсиновий сік та усміхалася. А я кексові у руку подав морозиво. Те, що кекс стане її товаришем, шоколадка навіть не сумнівалася. Їй сподобалася його весела вдача та цікаві хобі. До того ж, він нещодавно розпочав вести свій блог про новітні комп'ютерні технології. Та й мешкали вони, як виявилося, згодом неподалік, на одній вулиці. Тому друзі планували свою наступну зустріч уже завтра. А зараз вони смакували смачнючу піцу, їли салати й голосно сміялися. Обом до вподоби було голосно сміятися, щоб усі чули про їхню радість. Адже навіщо її приховувати? Коли відвідувачі розрахувалися зі мною за обід, то кекс отримав решту від своїх коштів.
кілька паперових грошових купюр. Я давав йому по одній купюрі, називаючи їхню вартість. І робив це не квапом, щоб гість міг порахувати гроші та покласти до гаманця так, як йому зручно. Після цього запросив гостей, щоб прийшли на обід завтра. Адже кухарі нашої піцерії створили за власним рецептом нову солодку піцу, яку мали готувати та презентувати наступного дня. Кекс та шоколадка усміхнулися у відповідь, бо дуже вже їм подобалося дегустувати новинки смаколики. «Що не кажіть, а це класно! Нарешті познайомитися вживу», – розпочав Кексик. «А то все в соцмережах зустрічі та в соцмережах. Віртуальні друзі – круто, а реальні – драйвовіше», – підхопила собі шоколадка. «І посміятися голосно можна», – додав щасливий Кексик. «І потролити один одного», – не втримався я. «І похейтити, і при цьому не забанити». «А ти, круасане, дуже крутий офіціант», – зробила мені комплімент шоколадка. «І так правильно розставив прибори», – підхопив тему Кексик. «Завдяки цьому мені було досить легко зорієнтуватися, що і де стоїть на столі. Адже я зазвичай комплексую у таких випадках, не хочу осоромитися, боюся щось перекинути. Це мій професійний обов'язок», – зашарівся я. «Зробити так, щоб відвідувачі в нашій піцерії почували себе комфортно та приходили ще». Над мультфільмом працювали виконавець проєкту Всеукраїнська громадська організація людей з інвалідністю позору «Генерація успішної дії». Все про проєкт можна дізнатися за QR-кодом. QR-код у центрі екрану. good.rv.ua. Маленький круасан у великому світі. Керівник проєкту Петро Поліщук. Авторка текстів Олена Медведєва. Авторка текстів Валентина Люліч. Авторка ілюстрацій Наталія Качановська. Авторка пластилінової анімації Наталія Демидюк. Режисери Наталія Демидюк, Дмитро Сидор. Начитка тексту Олена Медведєва. Начитка тексту Валентина Люліч. Оператор-постановник Дмитро Сидор. Режисер монтажу Віктор Терещук. Переклад на жестову мову Нелія Новачук, РОО «УТОК». Консультанти з інклюзивності та універсального дизайну Петро Поліщук та Ніна Асєєва. Мультсеріал створено за підтримки Українського культурного фонду. Позиція фонду може не збігатися з думкою авторів. Розвиваюча пластилінова анімація «Маленький круасан у великому світі» розповсюджується безкоштовно. Медіа-центр «Третя столиця», Рівне, 2021 рік.